Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам показати автосепки, всі варіанти, які є в нас в наявності і в продажі. Це просто самі сепки і ще є ось такий варіант в зборі з поперечкою. Ну і давайте по черзі почнемо з голих автосепок. В нас є три варіанти. 4 мм товщина труби, 5 мм і 6. Вони всі йдуть посилені і універсальні. Посилені тим, що тут, бачите, є такі уголки, ребра жорсткості. І універсальні, тому що йдуть на наружній і внутрішній палець. Ми зараз їх з вами зважимо і подивимося, скільки вони важать, щоб ви знали, що ми вас не дуримо, так, а що там реально в них різна товщина труби. Так, ну перша четвірка в нас, сама простіша. Вона важить 20-25 кілограмів. По ціні коштує приблизно скільки? Така. 3400. 3400. Так, давайте наступну. 5 мм. От тут. Так, вона важить 28 кілограмів, тобто на 3 кілограми більше. Так, і третій варіант, це в нас 6 мм, сама дебела, що в нас є в наявності. Так, вона важить 30, ну, практично 32 кілограми, тобто це на 3-4 кілограми більше, ніж попередня. Тобто кожен варіант на 3-4 кілограми важить більше. І ціна на 6 мм товщина йде приблизно скільки? 4 з копійками. 4100 чи 4300. Ось. І давайте зараз подивимося, ще зважимо ось цю з поперечкою також. Цей варіант самий посилений. Йде з шостки труби. Це дуже зручно, коли вона в зборі з поперечкою, тобто можна чіпляти і сіялки, і прицепа, так, і дуже легко це все діло знімається. Зараз я трошки поближче покажу, як воно зроблено. Тобто вона просто, бачите, приварена, також є ось такі уголки тут жорсткості. І зважимо також її. Поперечка йде стальна. Тобто нічого не тріснеться, це буде порядок. І вона... Щось це якось мало, мені здається, 38. А якщо, пардон, від... О, є. 40 кілограмів важить ось ця. Ціну не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш? Ну, в районі 6 тисяч гривень коштує. Також є ще окремо поперечки в нас. Ось ці вони підходять, ну, під UMZ, і також їх ставлять ще під МТЗ. Вони коштують сталеві в нас приблизно 1800 гривень. Тому, друзі, кого зацікавило... Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся до нас, задоволення вам відправимо. Ми все це діло самі пакуємо, тому що якщо привезти просто на пошту і там відправити, то вони зроблять дерев'яний каркас, насчитають доставку вам приблизно гривень 500-600. А ми пакуємо самі, тобто ви не переплатите за доставку, і такі речі здорові в нас замовляти дуже економно. Так що, будь ласка, звертайтеся до нас, підписуйтесь на нашого YouTube-каналу і до Viber спільноти. Дякую за увагу.